21 жовтня «Київмодерн Балет» представив нову виставу із назвою «Дискримінація». Музична основа вистави – це музика Георга Генделя, а також камерні фортепіанні твори українського композитора Валентина Сильвестрова. За формою новий балет «Дискримінація» – хореографічна фантазія, до складу якої увійшло кілька непов'язаних між собою новел-притч. Виробництво вистави підтримав Український культурний фонд. Обговорити створення нової вистави та актуальні виклики «Київмодернбалету» я маю змогу просто зараз із його засновником, хореографом і режисером Раду Поклітару. Добрий день, Раду. Привіт. Отже, зараз говоримо про виставу «Дискримінація», і митці всіх напрямків, в принципі, шукають, яким чином варто говорити в своїх творах про наш сьогоднішній травматичний досвід, а ви обрали дискримінацію як тему для вистави. Чому? Ну, ви знаєте, цей спектакль створений на замовлення Українського культурного фонду. Ми виграли грант. Проте там було не настільки багато варіантів і напрямів, які підтримує Український культурний фонд. Одне з них, яке було мені до душі та цікавило мене як автора – це підтримка загальноосвітних культурних цінностей та боротьба з дискримінацією, сегрегацією, толерантністю і так далі. Тому я вирішив створити балет про дискримінацію і недовго думав, як назвати балет про дискримінацію. Його треба назвати «Дискримінація». Які саме прояви дискримінації ви досліджуєте у виставі? Це ж може бути і расизм, і сексизм, і ейджизм, там гомофобія та інші види дискримінації. Ейджизм був, гомофобія, ейджизм, різні. Треба прийти і подивитися. Приходьте. Так, я знаю, що в лютому буде повтор цієї вистави, правильно? Так, наскільки я пам'ятаю, 25 лютого. Можу помилятися, але здається лютого. Так, і чому ви в назві виділили в слові «дискримінація» націю? Тому що насправді дуже важливо, особливо нації. Особливо в такий час, який Україна переживає зараз. Це важливо. Якщо подивитися на інші види мистецтва, то там зійшлися на тому, митці зараз зійшлися, що документальний формат найбільш оптимальний зараз, бо він дозволяє фіксувати і не вимагає переосмислювати. Чи можливий документальний підхід у хореографії? Я абсолютно впевнений, що Я впевнений, що є мої колеги, які можуть робити документальні балети, можуть робити на злобу дня. Я точно знаю, що я не вмію, і для мене все-таки це не журналістика та публіцистика, це для злободенності. Все-таки хореографія добре говорить, коли по-справжньому глибоко та потужно, коли вона апелює такими поняттями, як метафора, символи, алегорія. А для того, щоб розвивалася метафора, символи, алегорія, потрібно, щоб пройшов якийсь час. Так, виходить, що в своїй творчості ви ніби як уникаєте прямих розмов про те, що відбувається, натомість пропонуєте там поговорити про наше майбутнє якось у виставі «Завтра», яка теж була створена в 2023 році, або ж досліджувати якісь дотичні і актуальні на даний час теми. Чи правильно я розумію, що ви обрали такий, якщо я можу його так назвати, обережний спосіб творчості, обережний вибір тем? Необережний. Ви знаєте, я щось можу, а щось не можу. Я сам прекрасно усвідомлюю, що мені доступно. Я роблю те, що я можу. У мене взагалі життєве кредо – це не мої слова, я навіть не знаю, чиї. Робити в житті потрібно лише те, що дається тобі легко. Ось це треба робити з усіх сил. Дякую вам за цю мудрість. І щодо вибору музики, ще хотіла розпитати. У вас же ж композитор епохи бароко Георг Гендель поєднується з українським живим класиком Валентином Сильвестровим. Чим ці композитори для вас перегукнулися, що саме така комбінація у вас склалася? Я не перший раз використовую різних композиторів у дивних, на перший погляд, поєднаннях.
Але я абсолютно впевнений, що сцена і загальносценічна майстерність, воно неймовірно добре працює. Чим більший контраст, тим більший ККД. На мій погляд, більшого контрасту між Генделем і Сільвестровим вигадати важко. Я дуже давно хотів попрацювати з музикою Сільвестрова, тому що Валентин Васильович – дивовижна глиба музична, якою має пишатися Україна. І дуже прикро, якщо зустріти просту людину і запитати її, хто такий Сільвестров. На жаль, ми не будемо говорити, що він всеукраїнсько визнаний. На жаль, всі знають поп-зірок наших, всі знають якихось коміків і так далі. Так, ну... На жаль, все, що стосується серйозної академічної музики, театра, культури, це не тільки стосується Сільвестрова, це стосується всього. Тому мені було приємно використовувати цю музику. А музика епохи барокко – це моя давня любов. Стосовно Сільвестрова, хотіла доповнити, що і радянська рука доклала зусиль для того, щоб він був не дуже відомим. І зараз, в принципі, ми якраз робимо роботу, щоб піднімати видатних українських митців. І, зокрема, наприклад, Сергій Буковський знімав цілий великий документальний фільм про Валентина Сільвестрова. Тож ця робота триває, і ви тепер також берете в ній участь. І хочу ще, ви вже згадували про досвід співпраці з УКФ, детальніше про нього розпитати. Ви раніше вже ж робили «Маленького принца», також за грантом УКФ щодо повномасштабного вторгнення, наскільки я пам'ятаю. Але зараз грант на дискримінацію ви отримували вже в умовах дуже обмеженого фінансування культури і УКФ, зокрема. Чому зараз важливо, щоб такі інституції, як Український культурний фонд, продовжували фінансувати культурні проекти? Ви знаєте, всі цитують Черчилля, всі діячі культури, якому в розпал війни його міністр запропонував скоротити витрати на культуру. А він говорить, навіщо ми воюємо взагалі, якщо не буде фінансуватися театр. Наприклад, ми прекрасно розуміємо, що Київ, модерн, балет, якщо не буде фінансування Українського культурного фонду, у нас немає можливості фінансово виробляти нову продукцію. Я, як художник, замовчу в Україні. Я буду працювати за кордоном, там, де у мене замовляють вистави. У мене завтра світова прем'єра в Національному театрі Чехії. І теж використовується музика Йоганна Себастьяна Баха і записи пісень Ніни Матвієнко. Так співпало, що вона пішла з життя до прем'єри. Ось і це буде велика культурна подія. На виставі будуть 52 директори світових найбільших театрів. А якщо не буде фінансування в Києві, то просто я не зможу ставити балети в Києві. Балет в будь-якому разі потребує великих фінансових вливань. А дозвольте, будь ласка, уточнити, звідки фінансування ось цього чеського проєкту, яким ви займаєтеся? Міністерство культури Чехії. Ось, приклад наших сусідів якраз таки міг би бути тут корисним. Якщо ви пригадуєте, з Українським культурним фондом була низка скандалів у 2021 році, тоді пішла очільниця Юлія Федів, вона не продовжила контракт, обирали наглядову раду теж зі скандалами. І, в принципі, те, як зараз Український культурний фонд працює, частина нашої культурної спільноти називають... Зацитую, хакнутою системою, ручне управління, і що це все це треба... Перше слово, це яке? Хакнути, зламане. Ага. Тобто вони... Зрозуміло. Вони пропонують, що це потрібно повернути під контроль громадськості. Наскільки ви за цими процесами взагалі слідкуєте? І, можливо, ви би... Так... Взагалі не слідкую. До наглядової ради УКФ. Ні. Я аполітична людина... І я реально розумію, що в мене замало в житті залишилося часу для того, щоб щось зробити, і треба економити час і витрачати його на творчість, а не відслідковування процесів, які відбуваються в Українському культурному фонді та в політиці. Я не відслідковую. Почула вас. Я не відслідковую. Я від вас все це дізнався.
Зрозуміло. Ну, можливо, тепер трошки зацікавитися. А насправді все, що потрібно, це громадська увага і підтримка цього громадського контролю, щоб не було ручного управління, про яке йшлося вище. Я, власне, ще хотіла торкнутися важливої теми про те, як змінилося життя театру після повномасштабного вторгнення. І знаю, що ви відмовилися від репертуару російських композиторів, там Чайковського і так далі. Але не всі балетні колективи це зробили. Наприклад, видання «Тексти» проаналізувало репертуар новорічний Європою. Минулої зими половина всіх Лебединих озер, показаних у Європі, була зроблена за участі українців. Як ви ухвалили для себе рішення відмовитися від цього репертуару? Як ставитися до рішення колег продовжувати виконувати балети Чайковського? Це особиста справа кожного, але театр «Київмодерн», балет – прийняв однозначне рішення в особі директора нашого театру, я підтримав його, ми відмовилися від репертуару, який має відношення до російської культури. Почула вас, я дуже дякую за цю розмову, гарної вам завтра прем'єри і до зустрічі. Я спілкувалася з хореографом Раду Поклітару про нову виставу «Київмодерн балету. Дискримінація та виклики перед театром під час війни».